Я в цьому таборі найбільше навчився займатися спортом, для себе вивчив, як більше дивитися за собою, що краще їсти, і щоб бути вище і кращим класом, як спортсмен. Я більше познав Бога, і я для себе вирішив, що я буду надалі займатися спортом для себе. Побажання, я хочу сказати, щоб більше людей приходили в цей табір і пізнавали Бога.